видно за противника и стреляя в груди. А так, чтобы выставлять. А від себе. Для чого? Ви відстрілялись, вам дуже швидко треба стати, перемістити. Легше просто. Все, пускаєш. Вгору. Контрольний спуск. То у нього з головою не все в порядку. Так людина, якщо вона людина, вона не може так себе вести. Займайся своєю державою, у тебе така велика держава. Дай людям жити нормально, туди поїхати у глибинку, там люди живуть іще, мабуть, у 17 віці, тому що бараки розвалені, діти гуляються в калюшах, перуть вони у тазиках. Ну чого ти не можеш? Живуть на нефті і на газі. Ти забираєш все. І оці багатства російські. Ми отак от не махаємо навкруги так само, да, бо палець знову ж таки може злетіти, можемо когось поцілити, або ну, все одно це не прийнято. Це зброя, це не іграшки, зброя – це життя. Зброя насправді – це не смерть. Зброя – це життя, бо зброя в більшості слугує для захисту. Ворог позад! Ворог позад! На місці. Ворог позад. Ворог позад. Другий кінець прив'язують до якогось там дерева чи до такого самого кілка. Вона натягнута так. Вона лежить вільно на траві. А от він отак виглядає. І вони йдуть в комплекті. Від точки прицілу. Дружина. Вперед. Так. Баба. Ні, ось за руч. Ровно одна секунда, і у нас він є, і бачите, це він просто вже дресований, там показала команду, він похопав і загнувся. І треба вірити, звичайно, у Бога. Я молюся і прошу, Господи, спаси мою державу, спаси мою Україну, спаси землю. І прийди в душу, в серце кожного правителя на землі, щоб прийшли к покаянню, покаялися, тому що... Інакше просто ми можемо втратити не тільки Україну, а й всю землю. Дякую. Дякую вам.